Сучасні українські супергерої – це кіборги. Так прозвали вояків, які обороняли українські позиції у Донецькому аеропорті від російських терористів протягом 242 днів. Цей подвиг зворушив увесь світ. Спробували відтворити ті трагічні події режисер Ахтем Саїдаблаєв та сценарист Наталія Ворожбит у фільмі «Кіборги». Сценарій, написаний Наталією Ворожбит, він написаний по реальних спогадах реальних бійців, серед яких Кирил Недря, позивний «Доцент», що він справді доцент Дніпровського вищого, серед них Євген Жуков, позивний «Маршал», капітан, тоді був він капітаном 79-ї аеромобільної бригади, це Євген Межевікін, позивний «Адам», це Олександр Сергійович Тріпак, позивний «Редут», який майже два місяці очолював захист Донецького аеропорту, це Андрій Багема, Андрій Шараскін, позивний «Багема». Головну роль у кінострічці українського командира з позивним «Серпень» зіграв актор В'ячеслав Довженко. Щоб вжитися у роль, він особисто спілкувався з кіборгами та втілив у собі одразу декілька реальних персонажів. Один з прототипів, яких я втілюю в цій картині, це мій близький товариш, який за фахом режисер, а зараз він герой України і впізнавана людина, богема. Другий мій прототип – це доцент. Обидва ці хлопці перебували в аеропорту. Кирил Недря, доцент, він був безпосередньо нашим консультантом в цій картині. От. І мені було важливо пізнавати їх як людей. Презентація фільму у Чернігові стала досить символічною, адже майже половина всієї кінострічки була відзнята на Гончарівському полігоні та на злітно-посадковій смузі запасного Чернігівського аеродрому. 100% нашого фільму знято саме у Чернігові, і я надзвичайно вдячний цьому місту. Місто – це взагалі, в першу чергу, це люди, тут живуть гарні люди, тому я надзвичайно вдячний людям, які мешкають у місті Чернігів. І самому місту, тому що нам було дуже тепло, гостинно, і ми працювали тут задоволені. Сподіваюся, що не в останній раз. Серед акторів у епізодичній ролі був і чернігівець Олександр Лаптій, який зіграв добровольця з позивним «Дозорний». Я актор, але маю відношення до добровольчого руху. Кіно повинні знімати професіонали, а воювати повинні професіонали, військові, розумієте? І це не так, що я не вважаю себе військовим професіоналом, тому, як то кажуть, віддавши свій чоловічий борг, ти повертаєшся і розумієш, що треба зніматися і працювати тим, чим ти займався до війни. Режисери відтворили історію двотижневого протистояння українських військових проти російських загарбників, багато перестрілок та бійок із терористами. Але кіборги – це не голівудський бойовик, тут є зміст і привід для роздумів. Ця картина, вона не є про війну, хоча вона є на тлі війни, ця картина є в першу чергу про мир. І тут показана історія не війни, а історія людей, які перебувають тут, в даному випадку, в даній ситуації. У Чернігові презентація кінострічки пройшла з аншлагом. Бурними оплесками зустрічали акторів та режисерів фільму. Кіборги розчулили навіть чоловіків. Були й присутні учасники бойових дій, які зізнаються, що побачили на екрані образи своїх побратимів. Все реально. Багато тих кадрів, які там побачив, я бачив тих знайомих, які повернулися з аеропорту, і з їхнього спілкування, з їхньої манери, знову ж таки, з їхніх емоцій. Ну, там як мінімум два тих актори, я потім вже ж зрозумів, що все було з реальних людей. Це позивний «Цар», якщо він бачить, він розуміє. От, знову ж таки, позивний «Монах». Дуже такі, знаєте, відверті і прості люди, ну, просто побачив їх там. Творці фільму ініціювали і благодійну акцію. Кожні 5 гривень з проданого квитка піде на підтримку родин загиблих героїв. Тож 7 грудня у всіх кінотеатрах України кожен бажаючий зможе долучитися до благодійності та переглянути один з найцікавіших українських фільмів сучасності.